На порядок денний виноситься одне питання про забезпечення сталого проходження опалювального сезону та забезпечення масиву Ливанівської теплової енергії. Чи будуть які доповнення, зміни до порядку денного? Немає? Прошу проголосувати. Хто за цей порядок денний? Дякую. Тепер щодо ситуації. Попробую коротко. Якщо в ході моєї інформації будуть якісь запитання, будь ласка, можете задавати їх по ходу. Що сталося? 18 листопада поточного року наше комунальне підприємство «Білоцерків тепломережа» отримало від приватного акціонерного товариства «Білоцерківська ТЕЦ», з яким вона має договір на переробку газу для виробництва теплової енергії для масиву Ливаневського, було отримано повідомлення, чи, скажімо так, претензія про заборгованість підприємства «Білоцерків тепломережа» перед ними за виконані послуги по переробці газу. На що Білоцерків тепломережа була надана відповідь про те, що всі кошти, які надходять на підприємство, розподіляються відповідно до постанови Кабінету міністрів. Фактично на сьогодні потрібно розуміти, що наше комунальне підприємство не має практично змоги самостійно вирішувати, куди направляти кошти. Ці кошти розподіляються автоматично відповідно до постанови Кабінету міністрів. І тому заплатити приватній структурі ТЕЦ за переробку газу відповідно до договору фактично фізичної можливості підприємство не має. Тим паче, в зв'язку із змінами, які відбулися в законодавстві, на підприємстві є зараз певні проблеми з виплатою заробітної плати, а, як ви знаєте, всі заробітна плата є першочерговим, захищеною статтєю, і керівник підприємства, навіть якщо б в змозі був би прийняти рішення про оплату заборгованості, яку ТЕЦ декларує в сумі 600 тисяч гривень, за інформацією Білоцерків тепломережі, вона складає 180 тисяч гривень. Вона не мала змоги це зробити. Тому відповідний лист був їм направлений з проханням, з розумінням віднестись до ситуації і зобов'язанням оплатити цю суму, як тільки при першій можливості. 21 листопада до Білоцерків тепломережі і копія надійшла в виконавчий комітет. Надійшов лист від приватного акціонерного товариства «Білоцерківська ТЕЦ» про те, що вони з 24 листопада з 10.00 припиняють переробку газу на виробництво теплової енергії і знімають з себе всю відповідальність за ці дії. У мене особисто відбулася розмова з керівником, з одним із керівників цього підприємства ще в п'ятницю, де він повідомив, що питання абсолютно є виключно бізнесових інтересів, тобто взаємодії суб'єктів господарювання, саме приватного акціонерного товариства «Білоцерківська ТЕЦ» і «Білоцерків тепломережі», що тут немає ніякої політики, і вони виключно діють прагматично в зв'язку з тим, що у них відсутній ресурс газу, який їм був доведений білоцерківським нашим комунальним підприємством «Білоцерків тепломережа», він вичерпаний, тому вони припиняють постачання. Цю ситуацію я доповів міському голові. Відповідно, «Білоцерків тепломережі» були направлені листи на приватну акціонерне товариство «Білоцерківська ТЕЦ» з роз'ясненням ситуації, в тому числі, де акцентовано увагу, що вони є або займають домінуюче положення на масиві Ливаневського, вони є єдиним джерелом постачання теплової енергії, і тому вони мають виконувати вимоги закону про теплопостачання, а саме статтю 18. Стаття 18 закону про теплопостачання говорить про те, що суб'єкти господарської діяльності, які здійснюють виробництво, постачання та транспортування теплової енергії і займають монопольне домінуюче положення на ринку теплової енергії, не можуть припиняти свою діяльність або зменшувати обсяг постачання теплової енергії з метою створення дефіциту теплової енергії, якщо необхідність такого обмеження не встановлена законодавством України. Крім цього, нашим підприємством, комунальним «Білоцерків тепломережею», було наголошено представникам чи керівництву ТЕЦ про те, що кількість газу, яку вони використовують
на приготування одної гігакалорії, тобто кількість умовного палива, яку вони використовують на приготування одної гігакалорії, є значно вищою, ніж та кількість, яку виробляє наше комунальне підприємство. Хоча при комбінованому виробництві ця вартість має бути значно меншою і однозначно має бути меншою, ніж на тепломережі. Крім цього, враховуючи ситуацію з тим, що обласною державною адміністрацією місту Білоцерки доведено зменшені ліміти чи ресурси газу на 30% порівняно з минулим роком, я звернувся до філії газового господарства і отримав відповідь про те, що примусового обмеження газопостачання в період, в тому числі і вчорашній день, на приватне акціонерне товариство «Білоцерківська ТЕЦ» не було. Тобто, це говорить про те, що ніякого, скажімо так, примусового зменшення об'ємів споживання газу до підприємства доведено не доводилося, газопостачання на ТЕЦ не зменшувалося, і їхнє рішення про зменшення виробництва теплової енергії було, скажімо так, одноосібним і, на мій погляд, не обґрунтованим. Крім цього, нашим комунальним підприємством «Білоцерківтепломережа» до «Білоцерківської ТЕЦ» був направлений лист, в якому «Білоцерківтепломережа» гарантує і гарантувала актування всіх обсягів газу ТЕЦ, яка б вона спожила, понад норму, яка їм була доведена. Тобто всю відповідальність за понаднормативне споживання газу «Білоцерківтепломережа», наше комунальне підприємство, брало і бере на себе. Тобто підстав, ще раз повторю, не виконувати договір, з моєї точки зору, у приватного акціонерного товариства «Білоцерківська теплоцентраль» не було. Вчора о 13-й годині від працівників «Білоцерківтепломережі» поступила інформація про те, що температура подачі теплоносія по магістралі ТЕЦ-місто, яка забезпечує теплопостачання масиву Ливаневського, знизилась до 40 градусів. Це говорить про те, що відповідно до такого температурного режиму забезпечити надання послуги теплопостачання і гарячого водопостачання просто неможливо. Знову ж таки, відбулася розмова з керівництвом ТЕЦ, яке заявило про те, що вони свою позицію не змінюють і будуть знижувати температуру теплоносія до 36 градусів. Що фактично і відбулося. До кінця вчорашнього дня така ситуація вже була зафіксована, коли температура на подачі була 34 градуси, а на зворотньому трубопроводі 25 градусів. Це що було вчинено, чи які дії були зроблені виконавчим комітетом? Перше, відповідно, в першу чергу це було доповідь міському голові про ситуацію. Було про ситуацію повідомлено в обласну державну адміністрацію, департамент житлово-комунального господарства, в обласну державну адміністрацію, департамент надзвичайних ситуацій. Підготовлені та направлені листи в Службу безпеки України, прокуратуру і обласну державну адміністрацію на ім'я губернатора. Інформація про таку критичну ситуацію була розповсюджена в засобах масової інформації вчора, по телебаченню і в присутніх тут інших друкованих засобах масової інформації. Було доручено мною, як головою комісії ТЕП ІНС, всім без виключення аварійним службам перейти в підвищений режим готовності до роботи в умовах виникнення надзвичайної ситуації. Особисто була розмова з керівником підрозділу нашого РЕМ Олександром Миколаєвичем, з Олексієм Михайловичем, філією газового господарства і з Державною службою надзвичайних ситуацій. Чому в першу чергу з цим? Тому що в разі зниження температури ми розуміємо, що це може призвести до виникнення аварійних ситуацій на системах електропостачання, люди включають обігрівачі, це може призвести до нещасних випадків користування газом, тому що люди включають комфорки газові, і це підвищує небезпеку виникнення пожеж. Тому поточну ніч всі ці служби працювали в посиленому режимі.
Крім цього, я хочу зазначити, що паралельно відбулася ще одна аварійна ситуація на системах водопостачання, яку підприємство «Білоцерківвода» усувало до 3 годин ночі, де були без води 3 будинка, на тому ж масиві Ливаневського. Що ми маємо на сьогодні? На ранок. Температура теплоносія на подачі 36-34 градуса, по зворотному трубопроводу 20-25. Паралізована робота нашої аварійної служби 1577. Чому паралізована? Тому що за вчорашній вечір і всю ніч кількість звернень громадян збільшилася в десятки разів. І практично ті аварійні ситуації, які виникали на іншій частині міста, не могли бути локалізовані, тому що телефон просто був гарячий і розривався від дзвінків, який і зараз продовжується. Щоб не повертатися до цього питання, за ніч було більше 100 звернень до Мінрегіонбуду по гарячій лінії. Температура в житлі. У мене я те, що зараз буду констатувати, в мене є підтверджено документально відповідними актами. Температура в житлових приміщеннях на сьогодні на масиві Ливаневського складає від 11 до 15 градусів. Температура в бюджетних організаціях. Юрій Федорович тут присутній, він може детально доповісти. Я скажу те, що ми з ним спілкувалися. Температура в дошкільних навчальних закладах від 14 градусів. В деяких приміщеннях температура є трошки вищою, але вона не забезпечує необхідний тепловий режим. Наступне, по факту. Температура навколишнього середовища, довідка метеостанції, в період з 20-ї години до 23-х складала від мінус 12 до мінус 14 градусів вночі. Крім цього, є офіційне повідомлення Білоцерківської філії по експлуатації газового господарства про те, що обмеження по обсягу споживання та примусове зниження тиску з 9.00.24.11 до 9.00.25.11 на щодо ПрАТ Білоцерківська ТЕЦ не проводилось. Спожито газу на виробництво електричної енергії 780 188 метрів кубічних, спожито газу на виробництво теплової енергії по даним ТЕЦ 72 216. Тобто це є підтвердження того, що обмеження по споживанню газу по відношенню до приватного акціонерного товариства Білоцерківська ТЕЦ не проводилось. За прогнозами фахівців, враховуючи ту ситуацію, яка склалася, ми можемо отримати з вами, на жаль, такі наслідки. Перше. Збільшується ризик виникнення надзвичайної ситуації по відношенню до магістралі ТЕЦ міста. Це пов'язано з тим, що різка зміна температурного режиму теплоносія, який проходить по цій магістралі, при температурі зовнішнього повітря, яку я озвучив, може призвести до виникнення аварійних ситуацій. Наступне. Паралізована робота аварійних служб. На грані зриву, скажімо так, навчальний процес, тому що тепловий режим, який забезпечується чи має бути забезпечений в дошкільних навчальних закладах, не відповідає санітарно-гігієнічним нормам. Підвищується ризик виникнення пожеж. Підвищується ризик і збільшилась кількість аварійних ситуацій в системі енергопостачання. І підвищується ризик виникнення нещасних випадків, пов'язаних з користуванням газу. Як висновок, на сьогодні ми маємо ознаки порушення в діях приватного акціонерного товариство «Білоцерківська теплоелектроцентраль», як мінімум порушення вимог статті 18 Закону України про теплопостачання, що може призвести до непередбачуваних наслідків, в тому числі до виникнення надзвичайної ситуації державного рівня. Відповідно до класифікатора, надзвичайних ситуацій, порушення нормальних умов життєдіяльності, відсутність питного водопостачання, водовідведення, електро-, газо- і теплопостачання в осінньо-зимовий період та або така зміна технічного стану житлового будинку, приміщення, внаслідок якої він став аварійним або непридатним до експлуатації, та або
зміна стану території, внаслідок якої проживання населення і провадження господарської діяльності на території об'єктів є неможливим. Чи в разі, якщо було порушено нормальні умови проживання життєдіяльності понад 50 тисяч осіб на тривалий час більше, як на 3 доби. Одна доба в нас вже пройшла. Якщо така ситуація збережеться протягом наступних 2 діб, ми, відповідно до вимог чинного законодавства, маємо об'явити надзвичайну ситуацію державного рівня. За оцінками фахівців і виконавчого комітету, на території, яка користується послугами теплопостачання приватного акціонерного, які за участю приватного акціонерного товариства Білоцерківська ТЕЦ, є 107, в тому числі 107 багатоповерхових житлових будинків, в більшості панельні, де мешкає понад 45 тисяч осіб. 5 загальноосвітних шкіл, де навчаються 4624 учні і працює 436 осіб. 9 дошкільних навчальних закладів, де перебуває 2442 дитини і працює 583 особи. 6 промислових підприємств, де працює близько 6 тисяч осіб. 4 лікувальні профілактичні заклади, 3 філії міської дитячої поліклініки, центр «Шанс», обласний ліцей-інтернат фізичної культури і спорту, 214 дітей, працює 114 осіб. Білоцерківський механіко-енергетичний технікум, де навчається 579 дітей, заклади позашкільного виховання, культури, відпочинку, аптеки, магазини тощо. Шановні члени енергетичного штабу, я інформацію ту, яку хотів довести до вас, довів. Якщо тут присутній Юрій Федорович Петрик, та інформація, яку я сказав, у нього заактована, Олександр Петрович Оріховський, та інформація, яку я назвав, заактована. Інформація про температурному режимі, про відповідність газового постачання, документи тут є в наявності. Тому у мене є пропозиція така. Якщо зараз є до мене питання, будь ласка, або доповнення до того, що я сказав, ви можете це сказати. Потім наступне. Послухати представників приватного акціонерного товариства «Білоцерківська теплоелектроцентраль», їхню позицію і їхні дії. І після цього прийняти відповідні рішення, одне із яким буде це винести це питання на розгляд виконавчого комітету. Немає заперечень? Сьогодні, так? Сьогодні, так, о 15-й годині. До речі, хочу зазначити, що на засідання виконавчого комітету офіційно запрошені керівник Служби безпеки України в місті Біла Церква і прокурор міста. Крім цього, на засідання виконавчого комітету прибуде за дорученням губернатора прибуде начальник департаменту житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу Київської обласної державної адміністрації. Запрошені також представники Білоцерків тепломережі, запрошені керівники наших відділів управлінь, які забезпечують проходження і навчального процесу, і роботи лікувальних закладів. Тому це питання буде розглядатися, і наше з вами завдання – сформулювати пропозиції для виконавчого комітету, для уникнення виникнення надзвичайної ситуації, до якої ми вже потихеньку підходимо. Якщо заперечень немає, прошу, які є питання? Немає. Тоді в мене є пропозиція послухати представників приватного акціонерного товариства «Білоцерківська теплоелектроцентраль». Нема заперечень? Ви не володієте питанням, як ви можете зібрати цей штаб і про щось говорити. Чому не володієте, пояснюю. Тому що 80 градусів тепломережа ніколи не було в цьому році. Була до 24 градуси. Це по-перше. Це я веду до того, то, що торкається надійності роботи мережних трубопроводів. 56 градусів. Згідно з правилами технічної експлуатації, ми знижували температуру, можете підтвердити, 2-3 градуси на годину. Тому ніякого пошкодження магістральних трубопроводів не те, що не може бути, це виключено. От про це не треба говорити. Інше питання. Так, питання є. Питання, чому така сьогодні температура? Поясню. Є паливо, є температура. Ми листом до 24 числа за тиждень попередили міського голову і керівника, шановного, який тут сидить, тепломережі. Займайтесь лімітами газу, тому що 24 числа газу не буде,
Ми, по-перше, ми працюємо на промисловому газі, ціна комунального промислового, так, небо і земля. Тому ми не можемо купляти газ. Більше того, ми не маємо за що, тому що на сьогодні борг тепломережі складає не багато, не мало 700 тисяч. Писали такого листа? Писали. Тобто ви не займались лімітами по газу, не займались, а ви надали відписку. Оце вся робота, тому це питання не до мене сьогодні, чому така склалася ситуація, а це до вас питання. І до вас питання. Чому склалася така сьогодні ситуація, що масив Леоневського температура знижена до 36 градусів? От відповідь на це питання. Всім членам енергетичного штабу антикризового було доведено всю ситуацію, починаючи з вашого листа, всі відповіді, які були надані і так далі. У мене є до вас питання. Скажіть, дайте на нього відповідь. Скажіть, будь ласка, чи поступало вам, вашому підприємству, будь-які інформація чи попередження від філії газового господарства про обмеження газопостачання? Причому тут філія газового господарства? Газового господарства, якщо Білосирків тепломережа не надала паливо. Причому тут філія? Який зв'язок між цим? Ніякого зв'язку нема. Тому я й пояснюю. Є паливо, є тепло. Нема паливо, нема тепла. Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви з пунктом 11 частини 1 статті 6 закону про теплопостачання? Якщо ви не можете згадати, я вам нагадаю. Вона говорить про те, що газопостачальні організації в опалювальний період заборонено знижувати, чи скажуть, зменшувати обсяги природного газу для виробництва теплової енергії. Враховуючи те, ви не згадали лист, яким Білоцерків тепломережа зобов'язується заактувати і визнати всі об'єми газу, які будуть вами використані для виробництва теплової енергії, як свої, тобто взяти на себе відповідальність. Ви про цей лист не згадали, тому у мене є питання. Коли, враховуючи всі ці чинники, коли ви відновите нормальну роботу по забезпеченню теплоносія в належної температури для забезпечення якісного надання послуги теплопостачання масиву Левеневського? Звертаюсь до керівника тепломережі. Скажіть, будь ласка, коли на вулиці бабине літо було і температура 12-14 градусів, маси дзвінків з масиву Левеневського. Чому ви топите масив Левеневського? Якщо ви бачили, що у вас не вистачає газу, чому ви це не зробили? От перше питання, а тоді я відповім на друге питання. Чому ви це не зробили, а продовжували виробляти тепло, і ніякого повідомлення ми від вас не отримали? На жаль, Білоцерків тепломережа не має впливу на виробничий процес Білоцерківської ТЕЦ, це по-перше. По-друге, у нас розпочався опалювальний сезон, всі про це знають, і припиняти його без додаткового рішення у нас немає таких повноважень. Це по-друге. Значить, за жовтень місяць не спалили, ми виробили газ. Ми виробили газ на теплову енергію у кількості 3 мільйонів. І ми вписалися в той розподіл, який був затверджений Київською обласною державною адміністрацією. І ми з свого боку проводили якісь енергозберігаючі заходи, спрямовані на зменшення кількості природного газу на виробництво 1 гігакалорії. До цього Валерій Володимирович правильно сказав, чому у вас на виробутку 1 гігакалорії йде більше газу, ніж у котельних. Будь ласка, не перебивайте мене, я вас слухала і не перебувала. Будь ласка, значить, це не зрозуміло. Якби ви притримувались норм споживання для когенераційних установок на виробництво 1 гігакалорії, вам би цієї кількості газу хватило б до кінця місяця. Не вам, а тобто не на виробництво вам, виробничі потужності ваші. Тому ви просто-напросто нераціонально використовували газ. І це ми зазначили в наших листах. Але, тим не менше, ми погодились закрити газ, знаючи, що у вас таке виробництво нераціональне та неекономне. Ми на себе цей газ беремо, і ми це погодили в всіх листах. Газ є. Як ви це побачите, і я, що газ є на сьогодні на тепло? На сьогодні це є договірні відносини між двома підприємствами. Ми не втручаємося в господарську діяльність. Так вона ж на вас посилається.
Щодо того питання, яке ви задавали Олексію Михайловичу, він абсолютно підтвердив, про що я говорив. У вас є договірні відносини між вами і Білоцерківтепломережею. Білоцерківтепломережа на себе взяла відповідальність закрити ці об'єми газу, які будуть вами використані на приготування теплової енергії. Тому вашої відповідальності ніякої тут немає. Ви отримаєте кошти за переробку, ви отримаєте, скажімо так, в результаті виконання всіх договірних відносин одне єдине питання. Коли ви відновите нормальну роботу, щоб забезпечити масив Лименевського теплопостачання? Я не зрозумію, ще раз скажу. От договір, згідно з яким ми працюємо, Білоцерківтепломережа. Є палива, є тепло, нема питань. Підтвердіть, що ви маєте ліміти газу, нема питань. Якого змісту і від якого органу вас задовольнить довідка, що ви відновили теплопостачання? Від організації, яка виділяє, поставляє газ Білоцерківтепломережа, структура. До вашого відома, якщо ви не знаєте, то я вам скажу, що буквально тиждень тому чи два тижні тому Кабінет міністрів прийняв постанову, відповідно до якої єдиним постачальником газу є акціонерна компанія НАК «Нафтогаз України». Я якраз на цій нараді був. В тому числі і для вас. Там чорним по білому визначена і приватна акціонерна товариство Білоцерківська теплоцентраль. Тому, будь ласка, назвіть ще раз орган. Я газопостачальною організацією для тепломережі є також «Нафтогаз України». Будь ласка, тобто, «Нафтогазу» ліміти. Я можу, ви підтвердите це чи ні? Тобто ви розпочнете нормальну роботу по забезпеченню масиву Левеневського теплоносієм після того, як вам буде надана довідка від «Нафтогаз», компанії «Нафтогаз України» про те, що у комунального підприємства «Білоцерків» тепломережа є ресурс газу для постачання теплової енергії. Я правильно поняв? Правильно. І це перше питання, друге, наші борги, коли ми розраховуємо. Олександр Васильович, ми влітку з вами зустрічалися в робочих зустрічах по проходженню опалювального сезону 2014-2015 років. І там виникали питання по підтвердженню лімітів природного газу. На що я тоді ще вас питала, який документ вам потрібен? Ви сказали, що? Що в мене є договір з НАКом. Вам був предоставлений договір з постачальником, гарантованим постачальником природного газу НАК «Нафтогаз України». По поводу боргу, якщо ви, ну я сподіваюся, що ви знаєте, що до 1 листопада наших боргів перед вами у нас не було. Ми розраховували завжди вчасно. І також влітку ми тоді пропонували вам переглянути наші договірні відносини, щоб забезпечити також ваші інтереси по поводу отримання оплати з боку нашого підприємства. Тим більше, що вступила в дію ця постанова 217. Ви про це в курсі, але ви відмовились. Ми вам про це говорили неодноразово і листами, і на наших нарадах. Сьогодні ми не відмовляємось сплачувати вам за переробку давальницького палива у теплову енергію. Ми розрахуємось з вами, але на сьогодні склалася така ситуація, що у нас діють розподільчі рахунки. І я хочу сказати, що в ваших же інтересах було скласти з нами нові договірні відносини і стати нарешті виробником теплової енергії. Тоді ви отримували кошти, скажімо так, в першій черзі отримувачів кредитури. Який термін ви можете надати цю довідку? Ну, найближчі дні. Найближчі дні, тобто, наскільки я розумію, з урахуванням процедури подібного проходження, тепломережі треба мінімум тиждень для того, щоб отримати подібний офіційний документ від НАК «Нафтогазу України». То ми зараз розуміємо, давайте реально повертаємося до життя, ми зараз розуміємо, що ми з електромережами, з газопостачальниками всі тиждень працюємо в режимі аварійної ситуації, правильно? Саме страшне, що зараз, відповідно до цієї позиції, страждає більше 50 тисяч людей. Із наших людей, білоцерківців, споживачів. Ті, що втрати ви понесете підприємство, так, да, це серйозно, але це накладається дуже-дуже багато ризиків. І тому за результатами нашого засідання прийняти таке рішення. Перше. Керівникам Державної служби надзвичайних ситуацій, управління житлово-комунального господарства, ТОВ «Білоцерківвода», комунального підприємства «Білоцерківтепломережа»,
РЕМ – забезпечити роботу аварійних служб в цілодобовому посиленому режимі. Друге – управління надзвичайних ситуацій Білоцерківської міської ради – забезпечити підготовку до дій в умовах можливого виникнення надзвичайних ситуацій згідно до затвердженого плану дій. Третє. Білоцерків тепломережі. Вжити вичерпних заходів щодо вирішення питання забезпечення надання послуг теплопостачання на масиві Ливаневського, в тому числі щодо забезпечення подання позову до суду та до правоохоронних органів на предмет оцінки дій приватного акціонерного товариства ТЕЦ та понесених збитків. Четверте. Управлінню житлово-комунального господарства, житлово-експлуатаційній конторі номер 7, управлінню охорони здоров'я, управлінню охорони освіти та іншим бюджетних організаціям вжити заходів щодо забезпечення належного теплового режиму в житловому фонді та бюджетних установах. Мається на увазі щодо здійснення заходів додаткових щодо утеплення і так далі. П'яте. Рекомендувати керівництву ТЕЦ невідкладно забезпечити необхідний обсяг теплової енергії для надання якісної послуги теплопостачання та гарячого водопостачання для жителів масиву Ливаневського. Шосте. Білоцерків тепломережі звернутися та підготувати лист на обласну державну адміністрацію з метою уникнення в подальшому випадків про необхідність збільшення ресурсу газу для підприємства в необхідній кількості для забезпечення сталого проходження опалювального сезону. Сьоме. Рекомендувати виконавчому комітету Білоцерківської міської ради розглянути питання на засіданні та прийняти відповідне рішення та звернутися до обласної державної адміністрації для вирішення вищеописаних питань. Восьме. Відділу інформації спільно з підприємством «Білоцерків тепломережа» підготувати та розмістити інформацію в засобах масової інформації. Мається на увазі на сайті, на телебаченні, в друкованих засобах масової інформації про ситуацію, яка склалась, і те, що вживається. Які є ще доповнення, пропозиції до даного проєкту рішення? Мабуть, я не прав, але раз виник вопрос на що є, звернуться на антимонопольний комітет. Так то, що ж, кого обманути? Значить, Юрій Олександрович, це питання діяльності двох суб'єктів, але я мушу зазначити про це. Я про це не хотів говорити, але скажу. По закінченню опалювального сезону, для того, щоб уникнути от таких подій, міська рада зверталася до антимонопольного комітету і Національної комісії регулювання електроенергетики. Для того, щоб спонукати приватне акціонерне товариство «Білоцерківська ТЕЦ» встановити тариф на теплову енергію для населення. На що, на жаль, ми отримали відповідь від цих державних органів, від антимонопольного комітету, що це не є їхньою компетенцією, від Національної комісії, що вона не може спонукати і заставити ТЕЦ установити тариф. Тому, враховуючи такі відповіді державних регуляторів, ми вимушені були піти на той крок і укласти такий договір, який маємо на сьогодні. На завершення, якщо немає доповнень до даного проєкту рішення, ми зараз його проголосуємо, але хочу сказати, що ситуацію, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, крім того, що я говорив, які органи повідомлені, сьогодні вона зафіксована в Міністерстві регіонального розвитку та житлово-комунального господарства. Я особисто спілкувався з начальником департаменту з цього приводу, за їхньою ініціативою. Інформація стала, скажімо так, предметом обговорення на державному рівні. Тому прошу всіх присутніх тут керівників установ, організацій діяти виключно в межах чинного законодавства, тому що, на жаль, ми маємо з вами, скажімо так, не дай Бог, ризик виникнення надзвичайної ситуації. І ми всі з вами розуміємо, коли, не дай Бог, це станеться, то тоді будуть оцінювати наші дії виключно тільки
по тим, скажімо так, що ми робили, що ми говорили і що ми писали. Кожний має нести відповідальність за свої дії, за свої слова і за свої вчинки. Всім дякую, до побачення. А температура знижується.